Закрыть палос, Питер. Ты меня обижаешь, Артём. Лох, блядь. Банка. Ебать. Гол. Я сейчас не можу балакать. Я не можу сейчас дивитися. Ладно, тогда. Я просто тебе не почую. Пойду далі. Я тебе не чую вообще. Я не, ну, типа, я отключуся. На футболі, Вован. Опять я на футболе, Вован, ты понимаешь? Стримим футбол. Боїся? Ні. Нема.
Що ти? Боїся? Ні. Немає в тебе цього? Мандража, блядь, руках. Вони вже давно. Ти бачиш, вони із-за того, що почали з воротарем виходити, їм 5 штук вкинули, нахуй. Та ні... то що, блядь, ніхуя, ніхуя ділати, грати так. Так треба було не виходити воротарю, нахуй. Їм за цього 5 голів захуяли. А ми думали, ця команда нормальна, вони, блядь. Вони з кимось пройшли ігру 12-12, це так. Я їбу. А це виходить, оцей же ж бункер. Там колеса, то чи то не колеса. Ой, що тут колеса? Похоже. Та ні, це не його команда, у них біла форма. Ну, у них же четверка. Чого, синя? А, чи синя, синя. Ну, це нормальна там команда, четверочка. А де оцього Нікіта команда, що вони, де вони? Ну, ще нема до сих пор, бо вони не проїдуть. Не проїдуть, полурозобрано. Воза, воза. Ось ще несколько чоловік. І Нікіта вона йде. Здорово. Ну, Нікіта приїхав. Ну, скажи, Нікіта. Здорово. Я що з вратарі, блядь. Зелон, диви, що витворяє, блядь. Зелон легенда. Ага, слесаря тика, що три рази в очку, блядь. За три касання, блядь, три рази в очку. Ого. Опустили пацани, блядь, плоха. Слесаря опустили, блядь. Блядь, опять пусти ворота. А що їм, п'ятого грати вже похуй, вони пройобують. 2-9, блядь. А якби вони нахуй не пройобували, не їбашили, було б нахуй до сих пор 4-2 чи 4-1. Нахуй вони вийшли з того воротаря, їм ще 5 нахуярили. І це все було із-за того, що воротар не на місці. Лучше б нам було атакера. Я думаю, що атакера треба виходити при такому щоті, коли 9-2, ну не коли 4-1, блядь. Так, ну так. І повну кашолку нахуй. Це як монетку кину, знаєш. Диви. Опять пусті ворота, диви. Хуяк опять. Це, ну, це чисто повезло, що він не попав. Був би десятку. Та мали встрітися. Так якби позалітало вже, ну, і всі так тобі. Повна кошолка. Голів, да. Ось, дивись, закидуй. Готов? Да. Мені сарами, як будто буля, блядь. А то лоха нема, блядь. Привіт, Ната. По 3 години? 17:08. А що цей бик уже нахуй, блядь? Тут передісне, як ми всі люди, блядь. Ну він же ж дебіл єбаний, блядь. Лясик, анальна. Нос, пошел ти нахуй, блядь. Лох, блядь. Ти тут. Не обіжай мене, блядь, заєбав. А ти пігник, поняв? Ти рижний, блядь. Зачем ти обзиваєшся, єбаний? Та звичайно опущена просто. Криса. Я вічно на зоні опускали, блядь, лоха кончено. Знав я, що ти чмо, але не наскільки. Ти на чому?
Не видно. Зелик, тобі привіт від Наташі якусь. Я ж не дивлю, вона, бачиш? На чого передихати? Диви, блядь. Це твоя однокласна. Стань. Яка, Фурман? Да, Фурман. Диви, вони самі пройобують, блядь. Ну як вони, оце з ким вони прошлий раз зіграли, цей, скажи, 12-12? І що там, не було нарушення? Було нарушення? Що там, не було нарушення? Там піндайте аракан. Нос, ти такий лох, я не можу. Опущений, блядь. Тихо, тихо, диви. Да. Та до стіночки встань, блядь. На, на. Дурак, блядь. На. На. Та поїхали. На. Закидушечка. Фізкультурник. Що такий охуєнний? На який йдемо розминатися ворота? На ті, так? Да? Я теж не вибігаю. Що, що? А як ми прошли, блядь, я тут? Там, блядь, пацани! Тьома, блядь, і сам ти за сетку, Тьома. Лох, сука, єба. Дай м'я. Ну ти теж треба не проїгувати. Десять, ну. А, ні, 9-3. Все, ну. Понеслась, понеслась. А ти не а зачем? А може і піду. А може і піду. Зараз піду наверх, там буде класно видно. Зараз будуть наші демони бігати. Єбать ти лок, рижий. Зелику привет, каже. Зел звезда.
Сделал. Леброн. Жил-был, жил-был. На. Тому що похожий нік на мій. Правильно, я до тебе теж так само заходжу, бач. Ну я не зможу, хочеш, я діло в тому, що дуже погано буду чути, бо я тут на футбол з пациками приїхав. Ну може я буду, підожди, в мене є наушники. Зараз. У мене просто тут, може, возможно, почнуть, ми в інстаграмі ведемо ету, і сьогодні пацан не поїхав, який веде, я тут скинув пацанам групу. Ну, типа, я побачу свою любовь. О, все, чую тепер. Слава. Як справи, як погода у вас? Дощ. Дощ? Так. Да. І такий не дуже нормальний. Хорошо. Дощ. Да. Так, пішов я наверх, наверное. Этот сам.
Instagram все работает, мы проводим прямые эфиры для тех, кто хочет дивиться за нашей командой. Это все на самом деле, для того страничка, аккаунт, а мы забыли пароли. Опа. Сейчас. Сейчас. Блять, штора, это все кончено. О. Я тебя хорошо чувствую. Сейчас я зашла в бат, и мои все пропали. Что такое? А то, что им не интересно, может, знаешь, батом. Не интересно. Может быть. Так, я тоді йду, вийду, а потім ще раз зайду до тебе. Давай, хорошо. Петя, хорош! Жила была, да. Диви, які паси проходять, ёбаный рот. Це так тупо було. Жила, была, топор пила. О, зельц, давай. Ай. Ай. Зел звезда. Сука, бля. Еба. Там вроде от керри ушло было. Один один. Понеслась. Хорош, Олег. Зел чуть не порвал сеть.
Ёбаный в рот! Пацаки, бля! Це пиздец. На ровном месте. Нормально, нормально. Хорош, Олег, хорош. Да, блядь, пацаны, что вы, блядь, мимо ебашите, ёбана на. Це пиздец. Туда, туда. Вот так, да. Зелика хочуть виключити з гри, блядь. Thank you.
це піздінь. Лінії не було. Ви втроєм там, блядь. Какой финт? Це пиздец. Це пиздец.
Нос лох, ёбаный. Скотина, блядь. Сделал хорош. Режи, вставай нахуй! Дисквалификация навсегда, блядь. До конца сезона, Yeah.
Та що ж таке? Зел. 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 Рыжий, нема там красной карточки. Нет. Та яка там красная, не гони. Та яка нахуй красная. Та блядь, не гони. Ну подивимся, в мене на повторе есть, блядь. Что, штанга, да? Чи на нен? Хтось з темпа зайшов по-любому. А хто зайшов? Напиши, бо я ж дупляно відбиваю. Ай, блядь! Ваня, це ти, наверно, да? А, Бодя, ти? Бодя, в тебе аккаунт такий, Белатриса, це все, з Гаррі Поттера, якщо я не ошибаюсь. Да? Слесарем, де ви бігає. Три-два проігрує, Бодя, якщо що. Белатриса. Ну це ж з Гаррі Поттера. Я діло в тому, що Бодя Гаррі Поттера ще в школі всі 7 частей прочитав, всі 7 книжок, поняв? Ну я пам'ятаю. Я читав усі, я навіть не всі там часті дивився, але прочитав усі книжки. Перший тайм кончився. Зараз пішов я на совіщання. Я йду на совіщання. Зараз буде стратегія нова прорабатуватися, чувствую. Зараз покажу тобі все. Кріша немає, щось де він хує. Thank you.
Ого, так быстро, чё ж? Крупно керри, крупно Васюка, крупно Нуса, крупно ще раз керри. Бодя дивиться. А де ти ведеш? Себе на страничці? Ну, да, тік-токі? Да. Ось, блядь. Каже, Бодя, подари йому розочку. Хай подштанники скине. Ти знаєш, як Бодя підписаний? Білатріса Чен, чи я не пущу. Да, а що? А яка різниця, дивись? Батлитися будеш там? Ні. А вафлять тебе там? Тебе вафлять? Так, я наверх полізу тепер. Крупно Зеліка, крупно Тисю, крупно Рижого. Опять гра. Білостріша, Лесь. Так, да, я просто Бодя забув, поняв. Це ж було дуже давно. Ти теж, мабуть, читав, так, да, Бодя? На Зеліку вже 750 тисяч нарушень було сьогодні. Так, я наверх, Нікіта. На, нахуй, хуй бережи, зараз би витягну. Да, ну з параша проіграна. Зараз бігом біжу. Ну з параша галіма. Так. Отак, Бодя, да, буде лучше, наверное. Все, гол сейчас, гол. Гол. Не, повезло, бля. Ого, він уебал. Слесарь. Слесарь. Блядь. 4-2, блядь. Спира. Лестрендж. Зел сердится, пиздец. Ой, какой пас от тысячника был хороший. Слесарь. Слез. Нікіта Донгаузера зіграв за красних. Воно він, 10-й номер. Нікіта Донгаузер. Жил бы. Зела опять покалечили, блядь. Ще й Нікіта. Та я знаю, Бодя, я гоню, блядь. Я знаю, що без він. Тож я спеціально для тебе сказав це, Бодя. Ось, а настоящий Донгаузер це ось, дивись. Ось Донгаузер. Владислав Донгаузер ось. Тисячник.
Зараз Нікіта буде слесаря возити. Дивись, зараз диви. Це був... Ти на слесар, все, слесар з м'ячом. Диви, куди він. Крупно слесаря. Зараз, секунду. Крупно слесаря. Крупно, крупно. Крупно слесаря. Оно, диви, що він творить. Ладно. Хуйово так. Це твоє, каже. Ліва нога голова. Ні, нема. Ти це такі пасиви дає. Блядь, Кера, ёбаный в рот. Зел. Бля. Та блядь, пацаны, вы сразу в одно касание отдавайте, блядь. Здесь, блядь. Такие перехваты классные делают. Каже, це твоє. Бодя, хочеш до мене зайти, щоб я тебе бачив, чи ні? Кинь мені отут запрос в гостєву. Слесарь. Тихо, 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 тихо.
Блядь, слесарь сам сте. Слесарь сам стоит и бьешь хуй знаю куда, блядь. Та правильно бився, їбать. Ебать, ты залез. Да ебать, вы чё, блядь? Ні, а ну як, 4-2, я не пам'ятаю, Бодя, який ти що дивився, 4-2 було. Слесар тут во флейт зіл. Бодя, доводять дуже багато виходів один на один, де треба обводити або розкатувати, поняв? А б'ють у воротаря і все, поняв? Отаких уже моментів 5 було, блядь. Вано зайшов, межевський, мабуть, так? Да?
Вано, це ти? Я знаю, що це ти, чувствую, блядь. Що це ти, чаморошний, блядь. Угловий! Чотири два, гра ще, блядь, 10 минут. 4-2 проігруємо. Жил, был, жил. Жил-жил, был-был. Был, жил, жил-жил, жил-жил, был. Пусти ворота, можно сказать, не забыл. Можно было качнуть. Ваня, це ти чи ні? Ти давай признавайся, що це ти. Жовта карточка. Та я так і зрозумів, що це не ти, Ваня. Мені було одразу зрозуміло, Вань, що це не ти. Зіл! Не межевський, Ваня, ні, не ти це, не ти, Вань, да? Ти як хейтер, Ваня, як... Жив. Ні, я поняв, Вань, що це не ти, ні. Жив. Зел в очко. Та я понял, что не Вань. Вань, я понял, что это не ты. Ваня, не надо тут на мене підписуватися, бо заблокирую, блядь. Скотина, блядь. Отложений фол. Так, Зелик бере. Слесарь, воно, чир. Жив. Жив. Слезай, пошу. Жи. Жи. А де ти? Ти що, хоча ти матюк Ваня почув, чи що? Тут не було такого. Де ти матюк почув? Опа. А, на будущее. Ага, Вань, учту. Обязательно, Ванёк. Учту. А що буде, якщо я буду матюкатися? Не уйде!
Тися танк, блядь. Я собі. Тися включив бронетранспортера свого, наверное. Слесарь. Так, 4 минуты осталось, счет 2-4, темп проигрывает. Зел. Вся надежда на Зела. Абсолютно вся надежда на Зела. Дальше отходим. Зел. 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 Гол. Чи ні? Да, гол. 3-4. Автор м'яча тисячник. 4-3. 3 минути грати. Інтрига зберігається. Їбать, стіночку розхуярили. Ні, інтриги немає. 5-3. Та нахуй ви на Васюка пиздете, блядь. Ви всі вафлюки там. Кроме Тиси и Зелика. Каждый вафлить, блядь, по-своему. Та то все до... Якщо щось не нравиться, можете сміло покидати чат, пане Межевський. Пане Межевський, можете сміло покидати його. Бо я можу вам помогти це зробити. Якщо вам щось тут не так. Я ж тут головний на цьому чаті, ти поняв? Я тут цар і бог, Ваня. Ваня, а чого це в тебе сімерочка в тебе, Вань? Що в тебе сімерочка? Це Кріша номер. Тебе 17-й. З'їл свої ворота. З'їл свої ворота. Ну він страхував, Тут нельзя сказати, що з'їл винуватий, тому що, ну не було б там з'їла, там би був гол, там у нього ігрок був ззаді. Нього, він би... Пусті ворота, прийшов би. Жін був. Амірчик, що ти? Крупна зеліка. Крупно. Та все, ігри нема вже все. Последня минута йде. Нічого, проігрують. 6-3. Все вже. Последні секунди матчу. Зел ще в свої ворота, тільки що забив. Все.
закончилась история великих побед в чемпіонаті Лівого берега команди ФК Темп Солюни. Все. Жизнь проіграна, блядь. Занавес, внимание, закривається. Занавес закривається. Все. Все. Клац. Після Жені порядок. Женя пішов. Да, все, 6-3 проіграли. Голами відзначалися. Тисячник Владислав, Носенко Артем і ще не помню хто. Хтось ще забив. Ну не слесар, це точно. Хтось забивав, коротше. Не суть. Поки аккаунт той, що не Ваня Межевський. Вань, поки. Я буду знати, Вань, що це не ти. Зараз будемо слухати розбор матча. Понесла. Що мене з шапкою, блядь, п'янки? Ладно. Я
Поехали! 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 Поех